Збір на території колишньої лікарні моряків на розі першої Слобідської та пограничної. Люди сюди прибувають з усіх районів області. До навчань залучили військовозобов'язаних та оперативний резерв другої черги. 51-річний Руслан Голосний в цивільному житті працює судовим експертом. На таких зборах втретє. 7 років триває війна, і, на мою думку, кожна людина, кожний чоловік нашого міста має знати своє місце в строю і згадувати те, що він колись набув, знання з військової підготовки. На заняттях нам дуже багато показують якихось новацій, які там з фронту прийшли. Припустимо, хоча я кадровий офіцер, для мене було там новин, як зараз тримають зброю в бою, там нові якісь знання з тактики. Офіцери сьогодні оформлюються, отримують нову форму, проходять соцопитування, розселюються в казармах. Проходимо злагодження, вчимося працювати з людьми, вчимося працювати зі зброєю різних видів, вчимося керувати людьми, а хтось вчить нас виконувати завдання різного роду. Всі присутні вже складали присягу. Наймолодший учасник зборів 1991 року народження, найстарший – 63-го. Головним завданням цих зборів є проведення командно-штабних тренувань з управліннями. Сьогодні приймаємо особовий склад, другий день проводиться індивідуальна підготовка з проведенням практичних стрільб, після третій день – роздільне штабне тренування і після того 3 дні – командно-штабне тренування. В разі необхідності бійці тероборони можуть захищати державний кордон, охороняти стратегічні об'єкти, виявляти та ліквідовувати диверсантів тощо. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.